Буде справді щедрий вечір і щедрим на різні ухвалені законопроєкти цього тижня був український парламент. Зараз з нами на зв'язку Юлія Тимошенко, народна депутатка, лідерка партії «Батьківщина». Пані Юлю, вітаю. Вітаю навзаєм. Пані Юлію, сьогодні парламент, я знаю, проголосував позбавлення депутатства кількох депутатів, які втратили українське громадянство. Мова про Козака, Деркача, Кузьміна і Медведчука, і також через власну заяву Андрія Аксьонова. Як відбувалося голосування? Наскільки воно було результативним за таке рішення? Ну, з двох частин складалося. Спочатку включали так, щоб першими питаннями розглянути в порядку денному. І, на жаль, це багато разів не набирало голосів. На жаль, не всі фракції голосували за це, але потім зламали цю барикаду, все-таки включили першими питаннями в порядок денний, і після того більше ніж 300 голосами зняли депутатство з тих депутатів, яких, по суті, позбавили громадянства, а Аксьонова за власним бажанням в зв'язку з тяжкою хворобою. Ну, тепер складається у мене враження, що це рекордно мала кількість народних депутатів в українському парламенті, залишається зі зрозумілих причин, але це не заважає ухвалювати законопроєкти, і результативним був цей тиждень, зважаючи на кількість проголосованого. Що б ви виділили як найголовніше в цьому новому році? Насправді, за два дні прийнято дуже гарні законопроекти, вони є. Наприклад, прийнятий дуже великий, такий детальний законопроект про те, що держава буде фінансувати відновлення житла за рахунок держави всім, хто втратив житло під час війни і внаслідок війни. Це дуже важливий законопроект, і мені здається, що він був один з першочергових, що треба було приймати. Тому що сьогодні у людей пошкоджене житло або зовсім знищене, але ніякого фінансування немає. Зараз законопроект прийнятий, я сподіваюся, що президент його в найближчі дні підпише, і ми будемо тоді вже наполягати, щоб негайно були внесені зміни до бюджету і щоб люди могли отримати гроші на відновлення свого житла. Оце такий добрий законопроект. Крім того, зняли з пільгової системи оподаткування гральний бізнес, що було безумством взагалі переводити гральний бізнес на пільгове оподаткування. Це було помилкове рішення цієї влади, але вчора зняли з такого пільгового оподаткування, тепер вони будуть платити повністю. Но є речі, є законопроекти, які не просто насторожують, а які недопустимо приймати. Наприклад, сьогодні була тяжка боротьба за те, щоб не дати прийняти закон про корпоратизацію, а це є перший крок до приватизації енергоатому. Це наші генеруючі електростанції, які виробляють атомну електроенергію, яка найдешевша серед всіх інших, і це 50% електроенергії, яку має країна. І те, що зараз, під час війни, коли люди воюють, коли люди волонтерять, коли люди трагічно переживають цю війну, в парламенті підняти питання про те, щоб з державного підприємства робити акціонерне товариство, в той час, коли сьогодні електроенергії немає, коли це стало першим питанням нашої безпеки, це безумство якесь, коли виводять з управління уряду, виводять з державного управління енергоатом і віддають якимось невідомим управлінським компаніям, забирають соціальну сферу з енергоатому, руйнують цілісність структури енергоатому. А саме головне, хто буде розпоряджатися найдешевшою атомною електроенергією України, коли цей ресурс міг би стати ресурсом відродження України. А тепер знову у нас забирають, як колись газ найдешевший забрали і дали потім газ по європейським цінам. А тепер так само у нас законом хочуть забрати найдешевшу електроенергію атомну і віддати нам потім по невідомо якимось цінам. Пані Юля, а цей законопроєкт, про який ви кажете, його ухвалили в першому читанні чи ні? Сьогодні наша команда єдина в парламенті, яка підготувала сотні правок, ми боролися за цей законопроект, щоб його не ухвалили, тому що це безумство, і його сьогодні не ухвалили. Ми добилися, що його сьогодні не ухвалили. Но це не означає, що вони відмовились від цього. І тому я привертаю зараз увагу суспільства, що зараз під час війни з державного підприємства «Енергоатом» роблять акціонерне товариство, а потім будуть цими акціями розпродавати, маніпулювати. Там взагалі жахливий закон.
закон. І тому його не можна дати прийняти. Я не виключаю, що на наступне засідання Верховної Ради вони знову будуть ставити цей закон, тому що вони вже не перший раз його ставлять, і наша команда не перший раз зриває його прийняття. Но це йде боротьба. Мені здається, що взагалі багатство нашої держави, нашу національну цінність енергоатом, так як і в усіх країнах, які за державний кошт будували атомні електростанції, треба залишити державною. Я хочу привести в приклад Францію, де більше 70% від споживання, від вироблення електроенергії – це атомна електроенергія. Там компанія «Ідея» французька. І от зараз новий прем'єр-міністр вийшла на трибуну парламенту французького і сказала, що компанія «Ідея» буде націоналізовуватися. А вони так само на початку 2000-х років зробили акціонерне товариство. І що цікаво, що прем'єр-міністр Франції сказала, що вони націоналізують свою атомну галузь, тому що війна в Україні, тому що сьогодні велика небезпека в енергетичній сфері, тому що треба дати дешевшу електроенергію споживачам, і тому націоналізація сьогодні буде зроблена. Пані Юрію, в принципі, ви припускаєте теоретично в Україні можливість приватної атомної енергетики? Так, якщо вона буде побудована за приватні інвестиції, за приватні кошти, це може бути мала атомна енергетика, це абсолютно допустимо, але 50% генерації, яка належить сьогодні народові України, державі Україна, не може бути зараз спущена по рукам, виведена з управління держави, прибуток буде належати невідомим якимось лобістам, так не може бути. І тому ми дуже-дуже чітко сьогодні боремося за те, щоб цей закон не був прийнятий. Є ще один закон, який нас не просто насторожує, а мені здається, він недопустимий. І він вчора, на жаль, прийнятий в остаточному варіанті. Це нашим аграріям, які вже два сезони, два урожаї не можуть нормально експортувати, зараз законом ввели правило, що ті аграрії, які доб'ються експорту свого зерна, їм треба буде покласти валютний депозит перед тим, як вони продадуть зерно. Ну, це вже означає, що наших аграріїв просто доб'ють цим порядком. І середній і маленький аграрій, для них вже експорт зерна буде недоступний. І у них будуть просто це зерно скуповувати за безцінь. Як можна? Тема, на жаль, для наступної розмови, бо у нас вичерпується час, але за момент з атомною електроенергією це, здається, важливо. І будемо слідкувати за подальшими рухами в цьому напрямку. Дякую, пані Юлю. Юлія Тимошенко, народна депутатка, лідерка партії «Батьківщина», була з нами в ефірі буквально за кілька хвилин. Оксана Гуцайт і випуск новин.